Майамі загорілися елітні яхти. Пожежа спалахнула в доку, де їх будували. На місце події одразу прибули понад 30 пожежників. Вони негайно евакуювали людей і почали гасити полум'я, щоб вогонь не перекинувся на сусідні будівлі. Сильну пожежу вдалося локалізувати. Що стало причиною займання, досі невідомо. Триває розслідування. Розмір збитків також встановлюють.